Попри повномасштабну війну, втрати території, понад 20% посівних площ Україна буде з хлібом. І навіть матиме, що продавати. Головне – розблокувати морські порти. На півдні та сході України вже почалися жнива. Там збирають ранні зернові. Аграрії попереджають, рекордів врожайності чекати не слід, однак голоду не буде, розповідає Василь Саф'янюк. За лічені дні на цих просторих ланах жовтої пшениці працюватимуть комбайни. Подільські хлібороби готові до жнив, але настрій у них не дуже. Через спеку колос не наповнюється. Незначний колосок, скажімо так, він мав би бути більший, але це, перш за все, брак вологи у ґрунті. Якщо ми маємо все, а не маємо вологи, це дуже критична ситуація. Одним з перших збиратиме новий врожай на Хмельниччині підприємство пана Ігоря. Адже їхні поля – найпівденніші в області. Аграрій вже змирився. Цього року збіжжя буде значно менше, ніж торік. І якість теж не найкраща. На великі урожаї сподіватися не можемо. І тим паче чуємо сьогодні, вже розпочала Одещина збирання урожаїв. І до 3 тонн – це нижче собівартості по сьогоднішніх цінах. Навіть не враховуючи, що ціна дизпалива була 60-70 гривень. Цьогорічна посівна дала добрий урок усім аграріям. Тепер чимало з них наперед роблять запас пального, засобів захисту та мінеральних добрив. Але головна проблема – це логістика. Як вивезти минулорічний врожай і де зберігати нове збіжжя? Керівник групи аграрних компаній, які працюють у Хмельницькій, Тернопільській та Рівненській областях, Петро Лабазюк розповідає, шукають різні варіанти для урожаю 2022 року. Почали робити ремонти самих старих складів, які тільки можливо можуть бути на території. Навіть десь і в оренду йдемо, тому що розуміємо, збіжжя не буде де зберігати. Розглядаємо сьогодні будь-які варіанти, аби зерно не було під відкритим небом, а щоб зерно зберігалося в належних умовах. Бо головні сховища нині на тимчасово окупованих територіях. Ще одна біда, про яку говорить уже весь світ – заблоковані росіянами порти. Тож вивезення збіжжя вже перетворилося на справжній квест. Його експортують автотранспортом, річковими портами на Дунаї і залізницею. У червні вдалося вивезти 2,5 мільйони тонн зернових. Але це вдвічі менше, ніж раніше щомісяця вивозили лише кораблями. Якщо в найближчий час не відкриються порти і не буде переглянута тарифна позиція Укрзалізниці, порядка від 30 до 40% по всій території України, сільгоспвиробники просто будуть змушені закрити свій бізнес як бізнес. Тому що на сьогоднішній день тут нема такого поняття бізнесу і навіть вийти в нуль. Тут стоїть лише питання, як низько ми впадемо. Та попри всі труднощі з логістикою та зменшенням врожайності, Україна точно буде з хлібом. Рекордного минулорічного врожаю, коли намолотили майже 90 мільйонів тонн зернових, цього року, звісно, що не буде. Бо п'ята частина площ захоплена рашистами. Але експерти очікують, що 50 мільйонів аграрії цього року таки зберуть. Василь Саф'янюк, Факти ICTV, єдині новини.